Протестанти зціли спозорить швед на опасності від генетично модифікованих поживів і великих компаній, які її продукують. Організаторка протесту Темі Канал, яка кампанію почала 28 февраря на Фейсбуку, думала, що ще позбере около 3 тисячі людей, і вона би і зовсім була задоволена, але зараз є несподівана, що ще на протестах знайшло 2 мільйони людей з 436 городів ширцем Швета, які поручують, що з протестами предлужа покля Монсанто, невіпольніві мої трошителю. Монсанто і йому подобні трують нашу дзеці і планету. Кед ми дацо не порушаме, хто то зроби, поручують демонстранти. На тото управа Монсанто поручує, що почитує іншакі думання, але вони останні при тому, що їх нашення унапредзує полепродукцію, так же помага фармерам, щоб випродукували веці і ушпорували на воді і енергії. У З'єднаній державі Южної Америки веці як 90% кукуриці і сої, главних компонентів складкової поживи, генетично модифіковані. Та й протестантів було найвеці з Южної Америки.